сучасні мюзикли намагаються ставити з особливим підходом. У нашій студії Антон Меженін і режисер-постановник мюзиклу «Моя червна леді». Дякуємо, що ви прийшли до нашої студії. Отож, мюзикли на сьогодні, так само, як і багато років тому, ставляться і ставляться вже з іншим підходом. Тобто ми хочемо більше емоцій, ми хочемо видовища, ми хочемо чогось такого, що, мабуть, заведе глядача, і глядач не захоче йти потім. Добрий день, Юля. Так, ми останній раз бачились з приводу нашого театру драми та комедії, де я головний режисер. І я радий, щасливий, вдячний запрошенню в театр опери та балету. Почну з цього. Так, ось ми якраз тут розмежуємо трошки. Дуже довго ми минулий рік ще з директором, художнім керівником Костянтином Пінчуком уважно і виважено обирали матеріал. Матеріал такий, який сьогодні в складні, скрутні часи він дасть людям казку. Це з одного боку. Відомий мюзикл класичний за п'єсою Бернарда Шоу, музика Фредеріка Лоу, «Моя чарівна леді». Багато хто знає сюжет «Пігмаліону». Але, безумовно, ми замислились, що театр, як завжди я говорю, театр не музей. І показувати сьогодні те, що глядач міг побачити, говорять, що в театрі Шевченка в Дніпрі там років 20-25 йшла ця п'єса. В чому тоді цікавинка? То ми переносимо історію багатого суспільства, яке заключає парі на долю молодої дівчини в сьогоднішній день. Тобто є сьогодні просто вільна, легка дівчина, яка торгує квітами, для якої свобода – це найвища цінність. Але вона так, вона хоче зробити кар'єру, звичайно. І є суспільство, я так використовую таке слово «кітчеве», є суспільство, яке живе, знаєте, такий прошарок, в своїх якихось мріях, фантазіях, трохи відірвано від побутової реальності. І заключає парі. Ми зможемо з тебе зробити кого завгодно. Ви, працюючи над цим мюзиклом, вивчаючи сьогоднішню Англію, от, до речі, автор пише, там 100 років тому є сцена іподром, скачки. І сьогодні в Великій Британії існує ця традиція найбагатшим прошаркам суспільства – ходити на скачки. Але якщо подивитись, що вони там роблять? Вони, це просто місце найвищої тусовки, зустрічі. Один одного показують, дивляться. Абсолютно точно. Гуляють. Це до загальної концепції. Але і про що ми ставимо? Ми ставимо не про те, що можна посміятись над поганою вимовою. Або, мені здається, сьогодні саме тема посміятись над кимось, це було б не так гостро. Ми робимо виставу про гідність, про те, що будь-які гроші не переможуть внутрішній стан людини, гідність. Тому що головна героїня, коли вже і переодягли її, вивели в інший прошарок, а потім сказали, ти лялька. Ні, вона залишається самою собою, вона внутрішньо зростає, внутрішньо змінюється. І людина не губить себе заради грошей. Це я так намагаюсь донести. Ну, другий план, скажімо так, серйозне підґрунтя нашої вистави. Але ж такі теми вічні. Вони завжди залишаються у глядача, і ми такі проблеми суспільства можемо розглядати. І 100 років тому це було актуально. Безумовно. І зараз це ж... Але саме чому в театрі опери і балету? Тому що, що хочу підкреслити, от про все, що я говорю, це другий план, він завжди серйозний. Але це видовищно. Якщо ми говоримо там про скачки, то там 60 людей на сцені. Якщо ми говоримо про бал, про або про весілля, це весь хор, це артисти балету. Тому вистава повинна бути дуже видовищною. Раз. По-друге, сценографія, костюми робить художник з Києва Андрій Романченко. І це теж сьогоднішній погляд на речі. По-третє, що дуже цікаво,
У нас режисер з пластики, хореограф, головний хореограф Національного театру Франка Ольга Семьошкіна, яка теж вальси, прийоми посольські, такі нібито зрозумілі класичні речі, вона ставить так, як вона це ставить сьогодні в Німеччині. Вона працює в Києві, вона працює сьогодні в Італії, і вона працює сьогодні з цим колективом. І концепція моя як режисера разом з директором була в тому, що театр опери та балету в цій виставі, вони існують як драматичні артисти. Вони говорять, що вже не часто їм притаманно, класно говорять. Ми це зробили. Ви вводите в мюзикл іще і ось такі елементи, так? Звичайно, да. Це повноцінна велика вистава з повноцінним сюжетом, з діалогами. Угу. Ці діалоги осягнули артисти театру опери і балету. Хор – це дієва особа. Тобто це, в принципі, просто музична вистава, яка є новою сходинкою театру опери та балету. А ви ставили спеціально таку задачу, щоб запрошувати найкращих? От ви сказали, звичайно, що у вас є люди з інших міст, які залучені до великої постановки. То, а як вони працюють? Вони сюди приїздять? Чи це онлайн? Вони тут вони працюють, тут? В Дніпрі працюють зараз. Це принципова була задача, щоб дніпряни побачили щось нове. Це взагалі-то, мабуть, прорив, мені здається, ну, так? Ми намагаємось. Новий етап. Ми намагаємось, це ж завжди, ми з вами не перший раз спілкуємось, і завжди нам хочеться щось створити незвичне, не те, що до нас не робили. Ви казали, що сьогодні вже теж і репетиції, це вже у вас скільки часу? Тиждень. Це дуже небагато часу, то останній тиждень він завжди найактивніший, напруженіший. І завжди не вистачає часу, завжди, щоб все підготувати. Ну, основа це ж, є все. Це ж прислів'я, в житті завжди не вистачає 5 хвилин там, чи одного дня. Безумовно. З приводу музики, все ж мюзикл, він відрізняється тим, що от музична уся гра, вона залишається в пам'яті надовго. І люди, коли вийдуть з цієї постановки, от з мюзиклу, вони будуть ще, можливо, наспівувати. Чи є такі впізнавані мелодії, які будуть у цьому мюзиклу? Я хочу танцювати. Українською мовою все. Звичайно, так. Ну, багато хто знає цю відому пісню «Я танцювати хочу». І, в принципі, музика Фредеріка Лоу, вона ну, така дуже, яка входить в організм, дуже легка. Звичайно, ми з диригентом Сергієм Горкушем попрацювали над тим, щоб музики трохи більше навіть, ніж в оригіналі. Тобто там, де діалоги, оркестр працює, там акценти різні музичні. Але всі зберегли класичні музичні номери, які вони дуже впізнавальні. Угу. Артисти балету працюють окремо, так? Актори всі працюють разом. Всі разом. Ну, я маю на увазі, що балет, вони просто танцюють, вони нічого ніде не говорять, так? Вони не говорять, але це дієві особи. Чи це тільки зараз? Це дієві особи. Я підкреслюю, що в цій виставі вона побудована не за концертним принципом. Поговорили. Номер, дивертисмент, вийшов балет. Балет присутній весь час на сцені, він дієва особа теж. Хор присутній, це дієва особа теж. Угу. Це як ми з вами спілкуємося, а хтось спостерігає. Це ж теж живі люди, дієві особи. А скажіть, пане Антоне, що ви внесли туди такого, вашого авторського? Чи були такі прийоми, над якими вам довелося поламати голову? Я ж розказую, щоб це перенесення це в наш час. Це. Да. Угу. І це нам диктує і пластику, і костюм, і взаємовідносини. Бо 100 років тому було більш зрозуміло, я багатий, ти бідний. І ці, ну, ці стосунки вони були більш зрозумілі. Сьогодні це стерлося. І тому сьогодні людина там менш заможня, вона не спілкується з позиції знизу. Вона просто може бути більш така, ну, грайлива, дерзка, що ли. Тобто взаємовідносини теж трішечки змінили. А це ваше уявлення про ось такі, можливо, моменти, чим відрізняється багатий від бідного, наприклад, чи якісь соціальні такі моменти? Чи це загальна така установка, якою ви скористалися?
Я не знаю про загальні установки. Я вважаю, що будь-який режисер, він повинен зрозуміти, знайти, що написав автор, а автор пише про те, що героїня змінилася, і вона з людини, скажімо так, більш вільних поглядів стала більш сильною внутрішньо. Це ми беремо від автора. А яким чином це покаже режисер? Ось так, в тому кожен то справа, режисер що ось якраз найскладніша задача режисера, тому що йому треба це, щоб це було видно, щоб той актор так зіграв, щоб глядач не сумнівався. Сподіваємось, да, у нас чудові актори в Дніпрі. А що ви їм казали? Як ви їм пропонували зіграти? Чи вони самі вам це показують? Ну, самі, на жаль, ще не показують, але я їм пропонував приймати на себе це, щоб вони розуміли, що це не про когось, а це про нас з вами, про людей, про зрозумілі стосунки. Зрозумілі стосунки, коли хтось ставить себе вище. Як би ви реагували? Ви б не боялись цю людину? Ви, можливо, б над цим посміялись? Можливо, спробували пояснити? Можливо. Ну, знову ж таки, кожен же по-своєму дивиться. Хтось може зреагувати так, хтось інакше. І все залежить від характеру, від ситуації і від тієї дівчини. Безумовно. Ще скажу про такі родзинки. От зараз, в ці дні, над чим працюємо. Якщо в п'єсі написаний «Бал в посольстві», що таке сьогоднішній бал, ми уявляли? Це знов-таки це зустріч великої кількості заможних людей. Але сьогоднішній бал, він несе ту думку, там, щоб проявити характер головної героїні. І ми туди з диригентом трохи додали танго. У нас на балу персонажі дуже сучасні, дуже сміливі пластиці спілкуються. Тобто, ну, там буде дуже багато таких родзинок. Ну, цікаво. Бачите, такі з'являються через те, що ми зараз наповнені тим, що може бути в нашому житті, ми можемо і додати, мабуть, до тієї основи. Безумовно. З приводу вашого бачення того, як повинно було бути, ви вже знаєте, що ось тиждень залишається, не так-то багато. Зовсім багато. Чи відповідає це вашим уявленням, як ви хотіли би поставити оцей мюзикл? Ну, це подивимось на прем'єрі, бо у нас ще цілий тиждень. Оце ви будете хвилюватися, мабуть, дуже, так? Як що там на прем'єрі буде? Ну, сподіваємось, що впораємось. Ну, звичайно, це безперечно. Ви ж не перший раз ставите і бачите такі роботи, що виходить з того всього, але... У нас дуже чудова команда. Так, але кожен режисер завжди хвилюється, бо це відповідально. Це його робота, це його дитина, яку він зробив, зліпив і тому повинен хочу показати. Підкреслити, що це для будь-якого віку, що це для поціновувачів музичного театру є що послухати, для поціновувачів сучасного театру, які хочуть щось для себе відкрити, безумовно. Я хотіла запитати, як ви скачки і подром, як ви це все показуєте? Адже там коней не буде. Що буде там? Там буде ставлення людей до того, що відбувається. Ні, буде зрозуміло, що це дуже, цей епізод. Дуже динамічна декорація. Декорація змінюється під час вистави постійно. Тобто це не та статична вистава, яку, можливо, там хтось собі уявляє. Колись, можливо, люди бачили, так? Ну, все змінюється, так? І театр живе, театр постійно хоче набирати оберти. Якщо вже люди почали говорити, в мюзиклах раніше не було діалогів, це було так музичний, такий, ми розуміли тільки, що ось тут є спів, є музика, є щось, є той актор, який може це показати. Ну, чому? Я чув такий вислів, що що таке мюзикл? Це коли людина вже не може говорити, ми спілкуємось, а настільки повнюють емоції, що людина почала співати. Тобто це ж опера, це суто спів. А все ж таки оперетта або мюзикл – це розмова. Розмова, але музична. Музична розмова. Музична. Так можна сказати? Так. А зараз буде що? Зараз буде такий мікс музичної розмови з діалогом. Ну, я вважаю, що буде мюзикл.
Все ж мюзикл. Так, пане Антоне, я вам дуже дякую, що ви сьогодні змогли прийти до нас. Дякую адже вам. Такі важливі репетиції ще є, і ви казали, 60 людей вас чекають. Дякуємо, що відірвалися. І дякую вам, дуже Юля. Хочеться побажати успіху, щоб ті ваші роботи і те прагнення, щоб так було все, як ви запланували, щоб це все збувалося, втілювалося в життя. Запрошуємо глядачів. Так, дякуємо. Дякую дуже. Вам. Антон Меженін, режисер, постановник мюзиклу «Моя чорна леді» був сьогодні в нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми ходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.